загальній руханці перед стартом забігу «Братерство Сталевих», який проводився у дендропарку Поділля, взяли участь понад 500 хмельничан, розповіла одна із співорганізаторок заходу, начальниця управління молоді, фізичної культури та спорту обласної військової адміністрації Наталя Томосяк. Руханці передували реєстрація та благодійний донат. Ми просили для людей, що донат 100 гривень, але так як ми бачимо, кожен кидав стільки, скільки вважає за можливе. Реєстрація відбувалася як онлайн попередньо, так і сьогодні люди мали можливість прийти, зареєструватися. Кожен учасник отримував саме нагрудний номер. Хмельничанка Ольга Долінська вперше братиме участь у забігу. Не готувалася, правда, бо буквально щойно з декрету. Бігтиму сьогодні своїми двома доньками, 20-річною і 2-річною, тому думаю, що разом нам це під силу. 3, 2, 1. Учасники бігли дистанцію у 2,5 кілометра, каже Наталія Томосяк. У нас старт і мій, і фініш на одному місці. Тому ми тут стартували, ту ж саме ми фінішуємо. Ми дали, підготували 500, але ми бачимо, що, можливо, треба буде додатково з людьми дозбируватися і ще донагороджувати, тому що ми не очікували, що стільки людей прийде нас підтримати. Забіг, так, дійсно, братерство сталевих, тому що наші військові, дійсно, вони сталеві. І ми всі разом, ми братерство, тому що ми маємо, кожен на своєму місці наближає перемогу. Медалі учасникам на фініші вручали представники військового підрозділу, для якого збирали кошти. Вітаємо наших перших переможців! 9-річний Тарас Свінцівський каже, що у захваті від медалі і свого пробігу. Я один з малих прибіг сюди першим. Круто я пробіг. Марія Лисак брала участь у забігу разом із колегами. Це чудово, нам сподобалось, ми всі молодці. Ми Хмельницький обласний серцево-судинний центр, лікарі, і бачите, ми за здоровий спосіб життя. І за перемогу обов'язково, бо вона наша. Зазвичай просто бігаю для себе, а так перша випала нагода. Для учасників забігу представники військового підрозділу, для якого збирали кошти, організували виставку зброї та техніки. Степан Дробіт розглядає її разом із 8-річним сином Матвієм. Дуже подобається, але шкода, що ми її розглядаємо в такий період. Знаєте, краще би було, якби це була звичайна екскурсія з бойовою технікою, а не під час війни. Що ми знаємо, що вона приїхала зараз з бойових дій. За словами Наталі Томосяк, під час благодійного забігу «Братерство Сталевих» зібрали понад 88 тисяч гривень. Їх передали представнику військового підрозділу, для якого збирали кошти. Що саме придбають за ці кошти, військові вирішуватимуть самі. Наталя Сідова, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.